Переможці побили переможених і тепер їх судитимуть. Бійкою із тілесними ушкодженнями закінчилася зустріч між командами футбольного клубу «Дніпро» і спортивного клубу «Дніпро-1». Хто слідкує за розвитком подій у царині футболу, той знає різницю між двома «Дніпрами». А решті зараз не буду пояснювати, аби уникнути плутанини. Хай там як, а фанати «Дніпра» відібрали атрибутику і барабан у вболівальників «Дніпра-1» та вчинили бійку. Під гарячу руку «Ультрас» потрапив і почесний президент спортивного клубу, він же почесний командир полку «Дніпро-1», він же народний депутат Юрій Береза. Йому розбили лице. Постраждалий звернувся до поліції з заявою про завдання йому тілесних ушкоджень. Він має пройти судмедекспертизу. За фактом бійки відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України – хуліганство, вчинене групою осіб. Зараз ми вже опитали близько 6 осіб і проводимо всі необхідні слідчі дії. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на строк до 4 років. Двох осіб, які були доставлені вчора до відділення поліції, відпустили, тому що вони не причетні до завдання тілесних ушкоджень. У нас є багато фото та відеоматеріалів, які долучені до матеріалів кримінального провадження. Зараз ми встановлюємо тих осіб, які саме завдавали тілесних ушкоджень. І, власне, позивач Юрій Береза від спілкування з журналістами відмовився. Представники фанатів Дніпра натомість на контакт пішли. На їхню думку, наслідки конфлікту перебільшені. Справу до кримінальної роздуто штучно. Да ніхто не знав, що там сидить президент, ну, президент в кавичках, да, футбольного клубу. Фанатська структура – це субкультура определенная, да, є свої якісь противостояния, якісь там симпатії і так далі. Ну, для нас, как бы, этот клуб, как мы писали в заявлении, это искусственно созданный клуб, который, это афера, которые, как бы, хотят навязать, когда убьют футбольный клуб Днепр юридически, это будет, типа, как бы, правоприемлем. Нам это не, ну, нам это не нравится определенно. Как бы. Там присутствуют на секторе ребята, ну, ребята, не знаю, мальчики, мужчины, которые болели за Днепр, даже катали выезда, но они перебежали за другой клуб. Как бы цель просто была у ребят, ну, забрать барабан, вот и все. Ну, как бы простое куражество определенно. То есть, и никто, даже никто не собирался никого бить. Просто когда это все началось, и все убежали, остался там он со своей охраной. Ну, как бы, я не думаю, что многие ребята знают личное в лицо его. Смешно читать, когда рассказывают о том, что как побиты дети, там и заказные сайты, и журналисты, которые пишут, что ногами там раскидывали детей, там, подростков, женщин. Ну, как-то тематика прикрытия детьми мы уже читали, только она шла с другая страна, так обычно пишет. Где были дети реально? Діти були в сусідніх секторах, в принципі, є в інтернеті відео. І ми зв'язалися також з головним редактором неофіційного сайту вболівальників Дніпра Олександром Скляром. Він перебуває за межами міста, тож дав коментар телефоном. Він розділяє позицію вболівальників ФК Дніпро. За його словами, протистояння почалося давно, а випадок на стадіоні – квінтесенція того, що відбувається останнім часом навколо обох клубів. Велика образа породила велику агресію. Болельщики Днепра активные нашли удобную цель в лице СК, на которой выражают свой праведный гнев по поводу того, что происходит с их любимым родным клубом, ну и нашим всем, естественно, футбольным клубом Днепр. То есть они решили, что вот нужно сконцентрировать свою ненависть на этом клубе. Ну и остальное это лишь производное всего этого. Вы должны понимать, что эти люди живут немножко в другом мире. И у них свое понимание о том, что правильно, а что неправильно, касаемо футбола. Это никак, конечно, их не оправдывает, но болельщики, активные фанаты, они были такими всегда. Просто сейчас это немножко обострилось, потому что очень специфическая ситуация с футболом в городе. Конечно, я это осуждаю, но любое такое насилие, тем более агрессия какая-то странная и чересчур сильная, слишком много ненависти просто, понимаете? Вот ненависть порождает вот злобу, драки, насилие и прочее.